Замість будівельного паркану на розі вулиць Південний бульвар та Гурика встановлюють новорічну ялинку. Днем раніше тут встановили капличку. Таким чином, влада міста хоче не допустити захоплення цієї території та її забудови багатоповерхівкою. Крім того, очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків заявив, що незабаром тут з'явиться ще й зимова атракція для дітей. Я думаю, що тут буде така дитяча зона розширюватися, тому що потрібно зберегти цю зону. Крім того, у нас є задумка тут каток закатати, тобто, щоб діти каталися на ковзанах. Ну, зрозуміло, що ми якесь облаштування зробимо, але каток можемо закатати тільки тоді, коли буде мінусова температура. Але, бачите, облаштовуємо цю зону, щоб громада мала і захистила від того забудовника, який хоче захопити цю територію міста. Ця зона – єдиний незабудований клаптик території біля міського озера. Мешканці, які проживають у цьому районі, вже давно воюють за збереження її недоторканості і проти появи під вікнами нової будови. Однак ідея з капличкою їм все ж видається доволі абсурдною. Тут в ідеалі мені бачиться якийсь дитячий майданчик, спортивний майданчик, ніяк не забудова. І навіть, як на мене, той капличка тут недоречна. Церков вже якби досить є, але щось для дітей, де вийти погуляти, провести якийсь час. Ігрок в машині, і тут таке розважання в центрі, капличка, капличка, вон церква рядом. Більше, ніяких дев'ятиповерхівок, де ж тут заборонити, де. Та вже забороняли, але тут все одно нічого робиться. У свою чергу міський голова запросив усіх франківців на першу службу Божу, яка відбудеться тут вже цієї неділі о 12-й годині. Опісля планується проведення зустрічі та обговорення ситуації з громадою мікрорайону. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.